Або я ще раз зроблю відео, тому що мені подобається церква. Її видно дуже гарно з вокзалу, але там завжди багато людей. Прогулки містом. Ага, я вивчаю англійську мову та гуляю містом. Ну, що приємно, що нема дощу, тільки що закінчився. Та доволі тепло. Як для зими 11-12 градусів тепла, не дуже погано. А, горобці. Горобців тут мало. Тут чайки. Горобці у передмісті зовсім не зустрічаються, немає. Там якісь дивні птахи інші. Нозімайнери, я згадала. О, я бачу наскрізь наступні дві вулиці. Сіті. Центр міста. Усюди жовті стрічки. Щоб не дай Бог хтось не ступив. А тут, мабуть, можна сидіти. Насію. Австралія схожа на дитсадочок. Тільки не для дітлахів. Хоча, як казати українське хоча. Але вони інколи поводять себе як дітлахи. І це інколи, мабуть, там набагато більше часу, ніж половина. А, чаєчка. Чаєчка. Гарна чаєчка. Ой, дуже гарно, що я сюди вибралася та зробила це відео, цей запис. Чайка, кажи мені. Ні? Ну не кажи, не кажи. Добре, не кажи. А. Я бачу твій клюв наскрізь. Дзьобик. Я бачу твій дзьобик наскрізь. Я бачу дірку в твоєму дзьобику. О, я говорю, дітлахи. Нехі. Він буде що? Збирати? Мусор він буде збирати. Ні, не ручка, не пусті.
це пішли бабусі та дідусі, яким, мабуть, за 60. За що я люблю цю країну? За те, що в моїй країні таке неможливо. Зовсім. Ніколи. Ні у радянські часи, ні зараз. He wins. Він одержав перемогу. А, ти переміг.